Сергій з дружиною та двома дітьми проживає на Білопільщині. Обробляє землю і випасає худобу. На цій землі чоловік працює вже 30 років. Проте нещодавно, говорить, дізнався, що цю територію хоче відібрати місцевий підприємець. Скільки років я користувався нею, приводив її до ладу, як кажуть. А у цьому році приїхали робітники, випилили дерева і сказали, що будуть розпахувати її. Сказали мені його люди, що буде розпахувати, встановити свою тут техніку. За роз'ясненнями Сергій звернувся у сільську раду. Коли я подзвонили на сільську раду, вони сказали, що вони не давали ніяких дозволів на цей клапо землі. Сказали, що в зв'язку з воєнними діями ніяких земельних цих поки робитися не може. Три тижні тому про проблему чоловіка дізналися представники місцевої асоціації фермерів та керівництво Сумської районної ради. Ми направили від районної ради листи на відповідні органи розібратися з ситуацією, прояснити, чи це можна ставити цей клаптик землі, який дуже важливий для цього фермера, можливо ли ставити його як для випасу худоби. Вважаю, що на даний час зрушення є, клаптик не розпаханий. Поки що, як кажуть, ніяких дій не проходить. Може, завдяки їхній допомозі цей клаптик землі останеться для випасу худоби. Сергій говорить, ця земля і худоба – це все, що в нього є. Роботи в прикордонному селі немає, через обстріли тут майже не лишилося людей, немає світла і автобусного сполучення. І його родина живе лише за рахунок господарства. Вирощую, як кажуть, велику рогату худобу. Здаємо її, з цього і живемо. Роботи зараз, вже 2 роки я не працюю, як кажуть, сам на себе. Страшно, через що якось обстріли, ховаємося, де погріб, де ярок, корів ховаємо ось у деревах поки. Він, незважаючи на те, що немає ні світла, ні останні там, навіть клаптик землі забирають, і то він тримається, каже, що все добре. Тому це важливо, підтримати таких людей. Новини СТС.